Новини о 18:00. Про найактуальніше за день на 100FM. У Чернівцях 18 година і з підсумковим випуском дня у студії Буковинської хвилі Максим Саранчук. Вітаю. Майже рік тому Національний банк України презентував реформу відомства. Запропоновані зміни передбачають скорочення кількості працівників головного управління на чверть, а територіальні і структурні підрозділи – вдвічі. Разом з тим Нацбанк вирішив позбутися своїх профільних навчальних закладів шляхом передачі їх під опіку Міністерства освіти. Як відомо, у вересні близько 70 працівників управління Національного банку України у Чернівецькій області вийшли на акцію протесту проти масових скорочень. Акція була загальноукраїнською. Працівники регіональних управлінь мали на меті продемонструвати колективний підхід банкірів до цього питання. Детальніше на цю тему поговоримо із заступником голови профспілкового комітету управління Нацбанку у Чернівецькій області Андрієм Протащуком. Вітаю вас у студії Буковинської хвилі. Добрий вечір. І почнемо із законодавчих передумов виникнення рішення про скорочення працівників територіальних управлінь. Керівництво Національного банку прийняло програму реформування Національного банку, в якій основа цього всього реформування зводилася до ліквідації територіальних управлінь в регіонах. Відповідно, були внесені зміни в закон про Національний банк, і тепер в законі про Національний банк поняття управління, територіальне управління в області відсутнє, по суті своїй. При цьому працівники, які зараз займають, виконують функції Національного банку на територіях, в областях, за версією керівництва Національного банку, більше тут не потрібні і повинні бути скорочені. Відповідно, така політика керівництва Національного банку не отримує підтримки, ну, зрозуміло чому, на рівні регіонів. І регіони, використовуючи всі свої законні права згідно трудового законодавства, згідно профспілкового законодавства, відстоюють свої позиції щодо необхідності збереження в регіонах функції Національного банку. Зрозуміло, ми, профспілкові організації, працівники не можуть вказувати роботодавцю, що робити, як робити, в яких кількісних пропорціях чи якось інакше. Однак, ми, працюючи на регіонах і володіючи ситуацією в регіонах, бачимо, що запропонована політика так званого реформування призводить до фактично краху банківської системи в регіонах. Мова йде саме про реформування, чи можливо це зміна назв, утворення інших якихось підрозділів? Чесно кажучи, якщо вже так взятися глобально, реформування фактично зводиться просто до звільнення людей, до ліквідації структури. Суть полягає в чому? Якщо б це було обґрунтовано тими чи іншими викладками економічними, тими чи іншими викладками доцільності по функціоналу, зменшення потреби в банківських послугах в регіонах, зростанням добробуту людей, зменшенням рівня інфляції, збільшенням кількості комерційних банків, збільшенням кількості надання функцій, покращення чогось. Можна було про це говорити. Насправді ж ми бачимо, більше 50 банків збанкрутіли. В багатьох випадках до цього приклало руки керівництво Національного банку. Ми бачимо, що інфляція просто познати, якими темпами рухається. Ми бачимо те безчинство, яке робиться з обміном валют. У нас, як гриби після дощу, виростають обмінні пункти, які працюють без дозвільних документів. Вони не платять ніяких податків, а це, до речі, мільйони гривень в рік місцевого бюджету, інших бюджетів. І все це, вся реформація, так як її називають в лапках, як її називають нинішнє керівництво, розпочалося з ліквідації відділів банківського нагляду і валютного контролю. Тепер ця хвиля дійшла до інших відділів, тобто за версією Національного банку, в регіонах у нас немає потреби контролювати ні обмінні пункти, ні валютообмінні операції, ні контролювати банківські установи з питань виконання ними своїх функцій. Тобто, якщо говорити щодо цього питання, тобто ми говоримо функції, банки, давайте опустимося до рівня звичайного пересічного споживача банківських послуг. Тобто, реальна людина, отримуючи проблеми,
А зараз ми знаємо, що такі проблеми є в багатьох банках. Тому що часи складні, частина з банків зменшує кількість відділень, частина взагалі ліквідовується. Людина втрачає можливість знайти правду в цьому світі, як то кажуть. На території управління Національного банку Чернівецької області створене єдине вікно, в яке начебто повинно вирішити всі питання. Це така пропозиція від центрального офісу, створення єдиного вікна для юридичних. Так, це нова, так скажімо, хвиля, один з постулатів, в яких виражається вся ця реформа. Це нове, так скажімо, повіяння взагалі в державних органах, тобто скрізь створювати єдині вікна. Але реальний зміст цього єдиного вікна полягає на нинішньому етапі в чому? Там сидить два діловода, які фактично займаються просто реєстрацією тих заявок, з якими до них приходять люди. Ці заявки направляються на центральний апарат, і звідти потрібно очікувати відповідь. Воно начебто все виглядає на папері гарно, але реальна ситуація полягає в іншому. Наприклад, приходить пенсіонерка, яка мала якісь там кошти в збанкрутілому банку. Вона часто-густо навіть не може сформулювати своєї проблеми. По-перше, це вік, по-друге, здоров'я, по-третє, нерви. Такій людині потрібна конкретна допомога безпосередньо на місці. Тобто раніше, коли у нас був повноцінний відділ, наприклад, банківського нагляду, і коли цей вал проблем був значно менший, люди безпосередньо працювали з цими людьми, з цими проблемами, писали за них заяви, з'ясовували ті чи інші нормативні пункти. Тобто ці питання вирішувалися, люди бачили зміст в усьому цьому. Зараз ми бачимо підміну просто-напросто поняття. Ми ж маємо єдине вікно, ото пишіть туди папірці. Ми вам назад вернемо такі самі папірці. Нам кажуть, ми зараз існуємо в іншій сфері, ми зараз маємо засоби комунікації. Ну що ж, цікаво, навіть дуже цікаво. Але хай би хтось спробував дозвонитися, наприклад, на гарячу лінію банку «Дельта». Хай дозвониться на гарячу лінію фонду гарантування вкладів. Ба навіть, що там казати про ці? Хай на гарячу лінію Національного банку хтось дозвониться. Розумієте, декларації – це одне, а реальні справи – це зовсім інше. І якщо так подивитися, то керівництво Національного банку зараз працює не те, що з куліс. Воно біжить поперед паровоз. В тому відношенні вони не встигли, як би сказати, оговтатись від попередніх реформ, знову ж кажу, в клапках, тому що це не реформ, це безлад. Вони котять цю ваганятку ще далі. Вони рушать все, що лишається. Тобто, знаєте, відпрацювавши в цій системі більше 20 років, я ще не бачив такого безпорядку, такого безладу. Тобто, якщо раніше вирішення питання вкладалося в межах там від 5 хвилин нехай до години, то тепер це може потягнутися тижнями. І коли ти звертаєшся, бо не звик до такої ситуації, коли ти не можеш вирішити ці питання, ті, які вирішувалися раніше швидко, моментально, була ієрархія, було розуміння, було відчуття того, що ти чимось займаєшся потрібним, то зараз ти звертаєшся наверх, тобі кажуть, а куди ви поспішаєте? Тобто, знаєте, це в деякій мірі вражає. Особливо, коли ти бачив реальну роботу контори. Так, можливо, ніхто, до речі, з працівників Національного банку не виступає проти оптимізації кількості. Тобто, розумій, так, важкі, складні часи. Так, дійсно, можливо, ті функції, які виконувалися, можуть виконуватись меншою складом. Але не повне урізання функцій. Тобто, фактично, ми зараз нам обіцяють залишити касовий вузол десь на півроку. Подальші проекти постанов виводять це все в сферу комерційних фірм. Тобто, нам вказують, що наша діяльність є збитковою. При цьому все це пропонують в проектах, просто описують наші повністю наш касовий вузол, нашу систему інкасації. Тобто, повністю банківську установу описують, і приписка там в кінці стоїть. Функції буде виконувати фірма, яка буде брати це в оренду або буде власником цього майна. Вибачте мені, яка фірма візьметься за збиткову річ? Спеціально підводиться все таким чином, щоб вказати, вивести показники в мінус. Для того, щоб сказати, що це дико збитково. І ми це віддамо комерційним фірмам, які виявляються, я не розумію, вони будуть працювати собі в мінус? Розумієте, оцей підхід, ми ведемо перемовини від профспілкового комітету, скажімо, представники профспілкових комітетів ведуть перемовини з керівництвом Національного банку. Вже зареєстровано по Україні 14 колективних спорів. Суть цих спорів поки що зводиться до порушень трудового законодавства. Але основна причина цих спорів все ж таки не трудові спори.
а порушить те, що рушиться система. Люди, які працювали в цій системі, які є патріотами цієї системи, не розуміють, чому до влади, чому до керівництва Національного банку поставлені такі люди, які одноособово приймають рішення, які аж ніяк не вкладаються в якісь розумні межі. Тобто чому їм надано право приймати доленосні рішення для всієї банківської системи? Система будувалася 24 роки з самого заснування України. Це було пройдено велику кількість різних реформ. Це грошова реформа, це і впровадження системи електронних платежів, яка, до речі, вивчати яку приїжджали з Німеччини, з інших європейських країн. Нам вказують, що ми повинні рухати в європейському руслі. Ми повинні реформувати банківську систему так, як це зроблено в Європі. Але в Європі система територіальних відділень центральних банків присутня скрізь. В тих чи інших, в тій чи іншій кількості, але вона присутня. І навіть якщо брати приклад Польщі, в якій було проводилось скорочення певне реформування цієї системи, це проводилося на протязі 5 років. Тобто з чітким визначенням етапності, вивчення шляхів ризиків, оцінка цих ризиків, скорочення якихось таких непрофільних речей. Тут же ж ми бачимо, нам вказують, що до нового року, тобто фактично на протязі 3 місяців, ми повинні, умовно кажучи, ліквідувати все по територіях. Це просто, якби, важко вкладається. Я розумію, що я працюю в цій системі, можливо, людям дещо важко зрозуміти, яка потреба в національних банках на територіях. Про це треба говорити дещо окремо. Но бачачи цю ситуацію зсередини, ми бачимо просто, руйнування. От так, як це можна назвати. На консультаціях з центральним управлінням кожна область виступає окремо, чи ви як коаліція дієте? Ні, ми першопочатково ми розпочали консультації з топ-менеджерами Національного банку 11 вересня цього року. Згідно з законодавством, консультації з профспілковими організаціями можуть проходити на протязі місяця. Якраз 11 жовтня стікає цей місяць, і до цієї дати ми повинні підписати певний документ, який буде узагальнювати наші перемови. Чесно кажучи, ваше питання відносно того, чи хтось окремо, чи колективно, це колективний збір. Тобто, фактично, збір ведеться ініціативною групою з 5 чоловік, яка безпосередньо контактує з усіма іншими представниками профспілкового комітету. Я, до речі, входжу в цю ініціативну групу. Тобто, це узгоджена з усіма територіальними управліннями позиція. Це позиція 1000 людей. Просто Національний банк, в розмові з нами, тобто, у нас, таке відчуття, що це розмова сліпого з глухим. Ми не бачимо реформ, а керівництво не чує наших вимог. Вони зводять це все до цифр, за цифрами не бачать людей. Керівництво на місцях якось ставить, можливо, палки в колесах чи підтримує профспілки? На місцях, розумієте, в різних управліннях по-різному. Тобто я не можу сказати за всі управління. Наскільки мені відомо, є дійсно, як ви кажете, палки в колесах. У нас в нашому управлінні, я би сказав, ми маємо підтримку, тиху. Так, тобто наші аргументи сприймають тут на місці. Але, на жаль, місцеве керівництво не має важелів для зсунення цієї ситуації з місця. Це все йде, як потік валить з Києва і, як казав Рашкован, він там у нас взагалі геній, це зам Гонтаревий. То у нього там, як почитати його записки, то, записки сумасшедшого, чесно слово. І ангели, і демони, і локомотиви несущіся, і там такі перли виходять. І ця людина є ідеологом реформ. На консультаціях флешмоб, який робився по всій Україні з фотографіями працівників, він був дієвим? І розумієте, в чому суть? Він мав наслідки, нас побачили, нас почули. Єдине питання, розумієте, в чому склалося? На жаль, це все ж таки було не по всій Україні. Тобто, на жаль, не всі підтримали ці акції, хтось знайшов якісь підстави, що не може, комусь не дозволило керівництво, хтось не захотів світитися. Але ті управління, які вийшли і продемонстрували свою позицію, це було помічно. Я вам скажу, що чого-чого, а розголосу в засобах масової інформації керівництво не хоче,
не чує, і на всі наші зауваження, що необхідно розмістити на офіційній сторінці Національного банку інформацію відносно консультацій. І поширити програму реформ не в вигляді словесних, так скажімо, якихось сентенцій, а конкретно надайте всі ці речі. Навіть нам у спорах не можуть надати економічне обґрунтування проведення цих реформ. Нам скажуть, мало не секретні дані, та все, що завгодно. Хоча там білими нитками шито, там видно, що воно не вкладається ні в які рамки. Тобто кажуть про необхідність переведення на аутсорси. Такий чорновий розрахунок показує, що це не те, що неефективно. Це мало не вдвічі збільшує витрати. Ну, візьмемо, наприклад, просто навіть таку просту сентенцію, таку, знаєте, на хлопський розум розрахунок. Тобто прибиральниця прибирає приміщення. Зрозумійте, це не маленькі приміщення, це тисячі квадратів. Тобто це великі приміщення, і прибиральниці перепрацьовують свої норми. Їм виплачується зарплата. При цьому вказуєте, що якщо прибиральниця на фірмі найняти, вона буде дешевше. Ми задаємо питання, чому дешевше? Їй треба платити таку саму зарплату. Ця фірма повинна отримати якийсь прибуток. То звідки воно візьметься дешевше? Ну, нам не можуть пояснити це питання. Тобто нам розказують, що ви нічого не розумієте, і воно буде дешевше. Ми наводимо наші розрахунки по нашим цифрам, вимагаємо цифри від них. Це не тільки, до речі, стосується там прибирання, у нас там є інші складні функції, це серйозне режимне установ. Ну, аргументацію нашу не чують. Ми так бачимо, що ми, в принципі, от будемо підписувати документ, ми, в принципі, в певній мірі домовилися тільки з питань, на жаль, тільки з питань пом'якшення. Тобто, можливо, працівники зможуть отримати певні матеріальні компенсації, виходячи з стажу роботи, виходячи з посад. Але, на жаль, ми на нинішньому етапі не змогли добитися структурних змін, тобто, вірніше, не припинення, скажімо, того безладу, який робиться суто в функціональній сфері. Ми не збираємось припиняти боротьбу, ми цілком можемо... Якісь серйозніші акції протесту? Розумієте, в принципі, до серйозніших акцій протесту поки що не дійшло, бо все ж таки ми така установа, знаєте, якби серйозні акції протесту – це вже зовсім край. Ми збираємося, в принципі, вести розмову про галузевий спір, на якому виносити на спір з роботодавцем, тобто як спільний галузевий спір всіх управлінь, питання саме функціоналу управлінь регіону. Не знаю, наскільки це перспективно, наскільки це дасть результат, але ми намагаємось вишукувати в межах закону ті засоби, які дозволять нам, скажімо, зрушити це в місці. І я хотів би, щоб зрозуміли слухачі нас, що ми не стільки за себе боремось, розумієте? Ми боремось, ми бачимо цю систему, ми працювали в ній багато років, ми бачимо, до чого це може призвести. Тобто реальна ситуація може виглядати приблизно таким чином, що у нас будуть прийняті закони про децентралізацію влади. Тобто регіони отримують певну, наприклад, там свободу в прийнятті там нормативних актів чи якихось своїх дій. Але реальні дії влади на нинішньому етапі виглядають не як децентралізація, а як повна централізація функцій влади на рівні Києва. Тобто ситуація може бути приблизно такою. От ви, ну не знаю, ви не будете мати інструмента, ви будете, можете прийняти рішення, ви можете знайти з громадою спільну мову. Це буде чудове рішення. Але, наприклад, у вас не буде тут фінансів, у вас не буде коштів, не буде банкнот для того, щоб, наприклад, просто виплатити гроші, наприклад, тій бригаді, яка ремонтує дорогу. От про що ми говоримо. Я вам дякую за цю розмову. Бажаю вам успіху. Нагадаю, гостем програми був заступник голови профспілкового комітету управління Нацбанку Чернівецької області Андрій Протащук. На все добре. Новини о 18:00 з понеділка по п'ятницю на Буковинській хвилі.